5 січня поточного року до Білозерського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що за місцем мешкання виявлено труп неповнолітнього, який покінчив життя самогубством через повішення. Під час проведення першочергових слідчих дій та виїздом на місце події було встановлено, що неповнолітній проживав в сім'ї дитячого будинку сімейного типу, до якого був поміщений в 2012 році за рішенням Білозерської районної державної адміністрації. У вказаній родині проживає, помимо потерпілого, іще 5 неповнолітніх дітей. Зі слів батьків, потерпілий неповнолітній знаходився на обліку у психіатра, легка розумова відсталість, в ніяких соціальних мережах зареєстрований не був, предсмертних записок ніяких не залишав, і конфліктів у родині, зі слів батьків, також не виникало.